короткий огляд на Cybertruck Tesla в Торонто. Розглянемо, як він там всередині. З нержавійки, яка довга досить. Бандура, такий трак, маленький. Ззаді та штука заїжджає. Розглянемо, що можна там буде зайти подивитися. Двері. Отакий в нього багажник. Отакий багажничок. Раз ми глянемо всередині. Двері відкрилися. Так, тут як кухонний цей, посудомийка. Але тут шви досить якісно зроблено. Отакі двері зараз розкочу назад. Сісти тут на заднє сидіння. Вон як місця, ноги ну, досить. Чомусь вона гаряча. Нетфліси всякі. Але гріє. Певно хтось забув виключити підігрів заднього сидіння. О, така вона всередині на панорамі. Тут зразу Netflix. Угу. Зараз все. Тут місця є достатньо. Так, тут ще треба глянути, як воно. Деякий підвоходник, певно. Такі колеса. Детектор. Така вона тут. Хочеш сісти за руль? Ні, за, пізніше. Ти бачив цей руль? Так, це цікавий такий руль. От, що тут цікавого, як ти думаєш, є? От, широкий під цей підлокітник. Вон який тут бокс. Знизу такий клірінс. От все, як виконані двері з нержавійки. Ну, нічого такого особливого. Значить, тут немає рами зверху, просто скло підходить. Дивіться, я, що? Тобто тестують, з дитиною хтось пробує. Так, підвіска. Колеса такі, це диски такі цікаві. Ну, копак є. От така вона по довжині, якщо є скласти, можна спати на рибалці. Знизу там, напевно, що щось є. Вон знизу ще такі бокси. Багато чого можна скласти, і там далі теж не хочу туди залазити. Напевно. Ось так вони. Заставляю раз. Защолкується, дотягується. Якщо нажимаю, двері відкриваються. Тут я вже показував, резиновий такий килимок стоїть. Ну, ясно, за таку ціну. Треба глянути. Тут говорять, що десь близько 70 тисяч американських, ну біля 100 канадських оця саме. Защолкується непогано. Багажник такий по довжині такий самий, як довжина салону фактично. Тут регулювати можна, як вони місця. Складається ця дошка. Від'їжджає, ну, досить класично, як воно відбувається. Так, тут для них місця досить багато.
Ось такі педалі. Центральна тут можна собі хіба не знаю, ногу виставити, що щось тримати. Ну, швидше для пасажира, тому що якщо воно не на педалі газу чи гальм, то не знаю. Ну такі от кранчик. Тут я думаю, що там відеокамера є. Назаді показує, переключає, мабуть, автоматично. От такі от розкладаються від сонця штуки. Ось такі. От, якщо аварійка. Сенсорна. Ну, тут незвичний, досить незвичний такий кермо. Як, не знаю, що воно може нагадувати, якась така спортивна машина, мабуть. Популярна серед людей, чим вони її беруть, чим вона їх бере, не знаю. Треба подивитися, що технічні буде показники.